Всім доброго ранку. Качечки! Привіт! Дивіться, які в мене є качечки. 6 штучок. Боже! А чого так боїтеся? Водичку випили. Потрібно водичку поставити. О, вони й корм з'їли. Нате, нате. Мої халюсі. Хочу зараз ходити подивитися, там ще 3 яйця під курочкою. Глянемо зараз, чи вивелись. Такий день сьогодні гарний, сонячний. Вночі дощику не було. Вон там скоро холодок зайде в іншу сторону і можна буде виганяти каченяток старшеньких. Привіт! Привіт! Як справи? Що там, а ви бігаєте? Ага. Малюки! Гуляють, гуляють. Так, а у вас тут що робиться? Вчора зробила поїлочку курчаткам. Привіт! А хто це так кричить тут, га? Водичку розібралися, як пить? Так, вони якось сьогодні не цей, не дуже кричали. Качка кричить, он, бо тому що знає, що під нею нема каченят. Качка! Привіт! Ти шукаєш дітей? Ти шукаєш дітей? А діти твої в іншому місці, качка. Бо ти не вмієш себе вести. Ось тут вони. Під квочкою. О, а вони є! Дві шкаралупки. Тихо, качка. А ну покажи мені діток. Ой, Боже, які! Чорне. Ой. І біле. Так, і ще одне яйце. Коли воно буде, я не знаю. О, дзьоб уже у повітряну камеру просунуло. Ну, вам не видно, мені видно. Тут ця курочка дивиться на каченятка. Так, а ну-ка. Курочка. Вчора роздушила одне яйце ця курочка. Необережненько щось вона сиділа. Вже 14 залишилося. Давай, пішли. Опа. Біжи. Біжи, біжи. Погуляй. Ти цей... Ой, куди ти ще чим чекуєш? Давайте це сюди поки покладемо. Яйце і накриємо тут. Курочка хай відпочиває. І цю зараз заберемо каченяток. Ой, ну і хай цей. Також виженем, що відпочивала. Бачите, каченятка нормально виводяться під квочками. Під курочками, так само під індичками. Да, даєш своїх малих? Вже ранка вон затягнулася, зажила почти. Так, пішли. Ой, Боже, давай, йди, тютя. Давай, йди, відпочивай. Опа, давай, іди гуляй. Біжи. А ви куди йдете вже? Такі малі, куди вже чим чекуєте? А? Боже! Боже! Тікай! Тікай, тюч! Тікай, тікай, тікай! Їсти! Іди їсти! Іди їсти! Зараз водичку тільки заміню. Зараз. Кш-кш-кш! То грязно. Що, йдеш сюди? Давай туди, пішли. Ходи, тю-тю-тю-тю-тю, йди. Іди, тю-тю-тю. Йдеш? Не йдеш? Каченята кричать, то курочка зразу і переживає. Чи так? Ось.
малюки. Курочка знеслася, кричить. Там ті курочки он сидять. Там нікого нема. Ну все, несем малюків. Отаких малюків маленьких. Це вже 8. І там ще одне яйце надкльоване. Ну не кричіть, не кричіть. Скоро прийду. Скоро прийду і вас. Ще трошки зарано. Бо я раніше вийшла, думаю, заберу каченяток. Ще ж потрібно пересунути ці клітки. Вони тут вже все повигризали. О. Да? Халюсі мої. Пішли. Так, якби це відкрити. Ось так. О, дивіться, нападає біле. Диви, нападає он. Диви, змія мала. Дивіться, як захищає. Кого ти захищаєш? Оцих малюків? О, такий виводочок. Якби тих два яйця вона не угробила, уже готових каченят сформованих, отаких, до речі, біло-чорненьких, то було б 11. Так, бачите, поки що 8 і одне там ще в яйці. Ось так, що такі справи в нас. Цей виводочок планую продавати, собі залишати не буду. Ось, потрібно написати клієнті, сказати, що вже майже всі вивелись. Все, друзі, всім мирного неба, слава Україні, всім пока.